Допомогти медикам у такий важкий час намагаються усі небайдужі громадяни. Долучилися до підтримки КНП «Мукачівська ЦРЛ» і керівництво місцевого кінотеатру «Скала». Колектив кінотеатру «Скала», який знаходиться в місті Мукачево, враховуючи ситуацію, яка склалася в Україні з пандемією коронавірусу, не міг стати осторонь. Враховуючи те, що наші лікарі знаходяться на передовій боротьби, ми надали маленьку допомогу нашим лікарям для того, щоб їм було зручно, комфортно і безпечно працювати. Передали для лікарів усе найнеобхідніше. Це саме необхідні речі: костюми одноразові, маски, перчатки, антисептики, окуляри. Все це з єдиною подякою нашим лікарям. У період пандемії ми маємо дбати один про одного, а про лікарів, які захищають наші життя і перебувають безпосередньо в епіцентрі боротьби з COVID-19, тим паче. Тому я закликаю всіх тих, хто не байдужий, хто має можливість, давайте допоможемо і захистимо здоров'я наших лікарів разом. Ми звертаємось до КНП «Мукачівська лікарня» розповісти про першочергові потреби медиків, адже в місті є чимало небайдужих, які готові підтримати та протягти руку допомоги.